Всім привіт! Я обіцяла вам, що ми будемо малювати в Teespring. Ми знаємо, що ця платформа є безкоштовна, і малювати на ній, створювати дизайн і заробляти гроші через інтернет прямо із вашого дому, вам всього-навсього треба 2 години часу роботи, старання, терпіння і трішечки знань малювати. Я знаю, що ви малюєте дуже багато в скетчбуках, у своїх зошитах, і наступний урок буде пізніше, правда? Як обробляти ваші скетчбуки, а не кольорову картинку. Як ми заходимо, я вам покажу посилання, внизу буде під відео. А для того, щоб зареєструватися, вам треба ввести пошту, логін, вхід через Facebook або Google, і вас викине на платформу ось таку. У мене через Google перекладач, бачите, перекладає все. Про Google переклади ми поговоримо пізніше. Ця платформа дуже схожа на Amazon. Так. Ми пишемо або почати, або почніть. Так. Окей, тут окей. Почніть проєктування або почати. Так. І з чого хочу почати. Так, цей сайт знає, що я проєктую жіночий одяг, тому одразу мене викинула на жіночі речі. Так, ну, наприклад, почнімо з цього. Так, починаємо. Так, звісно, розміри будуть цього одягу. Розміри будуть маленькі. Так, з чого починаємо? Доїдаємо зображення. Зображення можна перетягувати вверх-вниз, зменшувати, збільшувати тут. Можна тут подивитися попередній перегляд, як воно виглядає без тексту. Ось так. Краще буде з шрифтом, тому додаємо текст. Опа. Можна трошечки збільшити. Удаляємо. Увесь текст я перекладаю за допомогою Google-перекладача. Вже собі кожну фразу я розділила. У мене буде називатися «Кожна реальність народжується спочатку в голові». Іде до своєї мрії. Так, зменшую. Вибираю шрифт. До речі, не одразу мені ця програма дала можливість працювати із шрифтами. Так. Розміщуємо його. Далі знову додаємо текст. Трошечки збільшити, не бачить мене. Так. Ой, буває. Знову додати зображення. Відкрити. Треба клікнути на... Зараз воно завантажить витвір мистецтва. Тепер я можу клацнути.
підніму. Так, на текст. Удаляю. Слідуюча фраза. Так, впевнено до своєї мрії ні. Малюється спочатку в голові кожна ідея, так? Або кожна реальність. Так? Я можу поділити цю фразу, наприклад, так, Enter, зменшити її. Так, і ще раз передвигаю, трошечки збільшую, удаляю. Так, впевнено, і ще йди, де тут наші слова. Йди впевнено до своєї мрії. Слово йди, go. Знову додати текст. Перетягуємо його, щоб він нам не спорив, не мішав. Так. І ще одне. Копіюємо. Вставляємо. Текст великий. Зменшуємо. Так, а далі, як хлопці роблять, в основному дизайнери, ну, в принципі, дівчата, граємося з шрифтами. Слово «впевнено» до своєї мрії можна намалювати, ну, зобразити, якими словами. Ого, велике. Зараз. Якимись буквами. Переконливими, да? Go теж. Ми направляємо, да? Які би взяти? Справа в тому, що я працюю із жіночими шрифтами. І завжди реагую на красиві, виписні. Ну, хай буде це. О, так. Що ще можемо? Так, мрія, голова. Може бути щось таке, якийсь шрифт, можливо, навіть такий. Так? Не знаю. Подивимося попередній перегляд. Подивимося, як буде виглядати в інших кольорах. Чорний гарно буде. Непогано, але не читається текст. Синій. Сірий. Давайте зробимо їх темними. Оп, виключимо білий. Подивимося, які кольори будуть підходити. Подивіться, щоб гармонійно було кольори. Там тут оранжевий з фіолетовим. Так, ну це теж непогано. Сірий може бути, рожеві не беремо, то для дівчат.
Так. І з шрифтом, з кольором попрацюємо. Або чорний виключити, ну, наприклад, от на чорному фоні як буде. Так. Шрифт. Не реагує. Так, ще раз. Колір шрифта вибираємо, наприклад, сірий. Або білий. Ну, я думаю, що для хлопців краще буде чорний шрифт. Але попробуємо. Ви маєте знати, як. Так, опустимо, тому що ця не реагує. Повертаємось. Подивимося попередній перегляд, як буде виглядати в інших кольорах. Ну, я думаю, так як це розмір дитячий, можна залишити і білий шрифт. Просто повертаємося до дизайну і відкоригуємо там, що по центру, сам дизайн. Так? Це здавалося би дурниці, але повірте, успіх ваших продаж буде залежати від того, наскільки ви будете гармонійно компонувати і підбирати шрифти, розмір, там відцентруєте, да? Так. Ну, знову попередній перегляд. О, бачите? Знову дизайн. Щось воно накладає. Це, напевно, є дуже... Так. Попередній перегляд. Знову. Тут треба погратися. Бачите, вроді би в попередньому все гаразд. А тут вони вже накладаються. Буває так. Подивимося, як буде так. Знову. Справа в тому, що із першою роботою треба дуже уважно погратися, тому що потім це зображення перенакинеться з усіма помилками на всі інші ваші проекти, і треба дуже багато гратися з тим, для того, щоб коригувати треба буде. Да, на це треба потратити і 2 години, особливо коли обробляєш 40
проєктів різних кольорів, там різні позиції, які можуть бути і унісекс. Можете собі перемотати, але вже запис йде, і я мушу доробити, оскільки я не хочу витрачати час потім на інші ці. Давайте зробимо це сюди, а цей текст цю сторону. Go. Краще. Оп. От ви бачите. Скільки з цим треба гратися. Я, здається, слово загубила. Get є. First. О, бачите? Типа того. Знову викинула. Ми не так зробимо. Ми зробимо. Перед ін. Можна і збільшити саму цю майку, і легше буде. От. Go теж зменшу. Щось вона дуже... Так. Попередньо. In the head треба було теж окремо написати. Ну,
Здається, зроблено. Так, продовжуйте. От я так і казала, що зараз воно мені закине вже готові футболки, вже з цим дизайном і з цими ж помилками. І я, звичайно, можу там міняти там колір, шрифт. Воно загружається. Бачите, тут є плюсики. Якщо вони розгорнуті, значить ви вже опрацювали всю колекцію. Якщо плюсики складені, от, наприклад, аксесуари. Так, давайте телефончик зробимо. Так, ми бачимо, що... великий, треба його зменшувати. Дивимося, щоб Go і автомобіль не спорили по масах. У всьому має бути лідер. Купуємо. Попередній перегляд. Грузиться, звісно. Бачите, це ми опустили занизько. І воно якби загортається. Повертаємося в дизайн. Піднімаємо вище текст. Попробуємо тут. Зараз мені розірве. Я хотіла цю інзе посередині поставити. Ну, як вже є. Групуємо. Дивимося, щоб вистраювалися всі за одною лінією. Там всі строчки. Прив'язуємо. Оп, не хоче до цієї. А go. Дивимося, щоб була прив'язана. Ось тут. Так. Попередній перегляд. Ну, звісно, тут не початий край роботи, але... Так, дивимося. Це цікаво буде хлопцям. Так, кольори. Такий, такий. Може, це надто активний. Повернемося, подивимося. Може бути. Такий. Чорний. Червоний. Ну. А от білий вже не видно, правда? Так, хай буде. Зроблено. Зберегти зміни. Ну, тут не початий край роботи, тому я мушу вже показати вам лише виключно результат.
дякую за увагу. Не буду ваше терпіння злоупотребляти ним. Дякую, що були з Тимею Софілканич. Дякую, що це вам цікаво. Знаю, ви вже підписалися на мій канал, адже тут можна дізнатися дуже багато корисного для школяра. І не лише. Так що, дякую. Кладіть лайк. Кажіть, що не зрозуміло. І я буду вдосконалювати свої роботи. Всім бай-бай!